Злочинців, які крали гроші, зібрані на лікування онкохворих дітей, викрили на Донеччині. Злочинною групою із 5 людей керував чоловік, який нині сидить у в'язниці на окупованій території. Зловмисники розшукували повідомлення, заклики про допомогу у зібранні коштів, робили дублікати сім-карт номерів, що там вказані, і згодом через банкомати знімали готівку із карток, які були прив'язані до цих номерів. За даними слідства, вкрали шахраї понад 100 000 гривень.